Ми прийняли рішення долучитися до системи ProZorro, почати її впровадження в Чернівцях. Зрозуміло, що система нова, наші фахівці ще, скажімо так, не володіють повністю можливостями цієї системи і не знають, як в ній працювати, але ми визначимо деякі пілотні напрямки, по яких почнемо цю роботу. Реформа державних закупівель буде досить ґрунтовною, вона дійсно повністю змінює існуючу систему, оскільки ми всі розуміємо, що зараз жодна реформа не може бути вирішена шляхом зміни лише облич, шляхом зміни лише деяких процесів, дійсно для того, щоб держава почала працювати ефективно, для того, щоб могли ми зробити певний перезапуск, потрібно змінювати правила гри. Саме, власне, цим ми зараз і займаємося. В нас досить нетипова реформа, оскільки вона почалася знизу як громадянська ініціатива. Ми не почали з того, щоб аби отримати підтримку влади, аби змінити закон. Ми почали з того, що зробили припущення про те, що зараз електронізація може вирішити багато проблем в державних закупівлях. Ну, власне, основною проблемою, яку ми чули постійно від бізнесу, від експертів, які відслідковували ефективність державних закупівель, швидше їх неефективність. Ми чули про те, що основна проблема – це суб'єктивність вибору постачальника для потреб держави. Тобто в нас державний закупівельник мог працювати зі своїм кумом, мог робити якісь тендери на двох пов'язаних між собою осіб. Все відбувалося досить непрозоро, прикривалося документами, незважаючи на те, що процес був досить забюрократизований, він був абсолютно з цієї точки зору неефективним. Коли ми кажемо про електронізацію, то це все значно спрощує, оскільки, як нас люблять казати адепти електронізації на державному рівні, комп'ютер не бере хабарів. І якщо ви побудуєте електронну систему, яка буде певні процеси робити автоматично, ви тим самим зменшуєте власне цей суб'єктивний вибір постачальника. А з іншого боку, все, що відбувається в онлайні, дуже легко відстежувати. І оскільки вся інформація може бути зібрана в одній точці, на одному сайті, в одній системі, її досить легко перевірити, проаналізувати, навіть якщо ми говоримо про такі великі обсяги, як обсяги державних закупівель. Якщо вся інформація є відкритою і в одному місці, то можна знайти оці певні тенденції, виділити їх, зрозуміти проблему. І потім вже вирішити їх саме на законодавчому рівні. Ну, власне, оця система в нас працює близько півроку. Ми вже провели торгів на суму більше 3 мільярдів гривень. Насправді це лише 1% державних закупівель, які взагалі здійснюються в державі. Однак вже на цьому прикладі, вже за півроку, ми бачимо, що система доводить свою ефективність. Наші гіпотези підтвердилися. Дійсно, ми бачимо, по-перше, підвищення конкуренції на державних торгах, оскільки приходять нові постачальники, які довіряють новій системі і тому погоджуються брати участь в державних торгах. І, по-друге, за рахунок того, що ми запропонували обов'язковий електронний аукціон, майже в кожній закупівлі відбувається суттєве зниження ціни порівняно з тою, яку очікував закупівельник, або порівняно з тою, за якою він закупав раніше певний товар або послугу. А середній зараз відсоток коливається від 12 до 18. І загально, якщо казати про суму, то близько 180 мільйонів гривень вже зекономлено для держави. Ми економимо не державні кошти, ми економимо ваші кошти. Тому що гроші платників податків – це ваші гроші. Власне, сьогодні середня економія вже перевищує 15% від очікуваної вартості. І за нею ви можете спостерігати самі, вже сьогодні зайшовши на модуль аналітики за посиланням bi.prozoro.org. Ми закликаємо всіх представників, в тому числі жителів міста Чернівці, дивитися, що де закупають. Адже якщо ви не проконтролюєте це, то за вас не проконтролює ніхто.